Дякую, шановний пане Ігорю, дякую за представлення. Дійсно так, і коли кажуть, що лобіст промисловості, я вважаю, що цим треба пишатися, а жодним чином цього не стидатися. Так? Я дякую за запрошення, дякую за організацію такої інтерактивної платформи, дуже живої, де дуже різні люди, але один вектор – економічний розвиток регіону, залучення інвестицій, створення робочих місць. Я хочу поділитися з вами двома історіями, дуже короткими, але дуже важливими і показовими. От пан Ігор почав і згадав таке слово – інструменти. Я думаю, що сьогодні критично в Україні не вистачає саме інструментів економічного розвитку. Адже є дуже багато високопосадовців з дуже гарними цілями, баченням, візіями, чим завгодно. Да? Але тільки немає конкретних інструментів, якими це втілювати в життя. Тому якщо сьогодні говорити про інструменти, то дійсно індустріальні парки входять в топ-5 тих конкретних механізмів, через які можна залучати інвестиції, створювати нові робочі місця і збільшувати експорт. Да? Я на днях зустрічався з мером маленького містечка в Ізраїлі, яке називається Маале Адумім, Бенні Кашріелем і з його заступником Борисом Гросманом, який, до речі, виходить з України. Я хочу розповісти вам їх історію, вона мене просто вразила, бо це містечко 42 тисячі мешканців. Розташоване на західному березі річки Йордан, в пустелі, в Іудейській пустелі. На тій території саме існування цього містечка палестинці вважають загрозою для себе. Да? Тобто це, ну, як ми з вами розуміємо, місце, м'яко кажучи, далеко нестабільне. Так? Що мене вразило? Мене вразило, що фактично вони в цьому місті створили економічне диво. І мера переобирають, він вже мер 24 роки. 24 роки. Чому? Тому що коли він прийшов, він розповідає, я думав, на що мені зробити ставку? Багато треба робити, але треба щось починати, що вагомого, те, що закладе фундамент. І він сказав, я вирішив зробити індустріальний парк. І сьогодні в цьому місці працює найбільший індустріальний парк в Ізраїлі. І сьогодні цей індустріальний парк є економічним серцем цього маленького містечка. Завдяки цьому індустріальному парку, в ньому там сьогодні працює понад 300 компаній, які працюють в різних галузях виробництва. Рівень безробіття, що ви собі тільки це уявили, 0,7%. Тобто цей мер, він безробітних знає по прізвищах. Більш того, до цього міста приїжджають працювати тисячі і тисячі палестинців, які замість того, щоб у себе заробляти $200, вони в цьому містечку, в індустріальному парку, вони заробляють $1500. А середня заробітна платня взагалі в місті понад $2000. Можете це собі уявити? Тобто от в такому оточенні, в такому середовищі. Чверть населення там – це вихідці з нашої країни і з сусідніх країн, які туди приїхали, там собі знайшли роботу, нормальне життя для своїх родин. І в них от такий слоган – якість життя понад усе. Так от це дійсно їм вдалося побудувати абсолютно іншу якість життя в пустелі, там, де є протиріччя, там, де є тероризм. І це самий сильний аргумент для тих, хто сьогодні, на жаль, досі в українській владі стверджує, що а яке може бути економічне зростання, коли гібридна війна? А яке може бути економічне зростання, коли така геополітична нестабільність і так далі? Так от я пропоную, щоб оці недолугі можновладці, щоб вони поїхали до цього містечка Маале Адумім і подивилися, як працює успішний індустріальний парк, успішна економіка в умовах, які існують в Ізраїлі. А я вам нагадаю, що Ізраїль живе в стані надзвичайному стані, живе 48-го року, з 4-го дня свого народження. І Кнесет кожне півроку продовжує цей надзвичайний стан. Ми розуміємо з вами, що це таке. Так от в таких умовах, якщо є бажання, мотивація і місцевого керівництва, якщо воля є керівництва вищої держави, то все працює. Тому той, хто хоче, він знаходить як. А той, хто не хоче, він завжди знайде собі виправдання, що йому заважає. Розумієте? Тому от це чудовий приклад. Я дуже радий тому, що я сьогодні почув тут на першій панелі. А сьогодні мер Бенні каже, тепер я буду займатися туризмом. Тепер я буду розвивати туризм, але це допоміжна індустрія, бо в людей вже є доходи.
я питаю, якщо ви сьогодні повернулись би 20 років назад, ви б змінили свій пріоритет? Він каже, ніколи в житті. Тільки один пріоритет дає економічне зростання, промисловість, все інше, тільки додаток. Логістика, туризм, транзит, все, що завгодно. Тільки додаток до промисловості. Тут робочі місця, тут інвестиції, тут висока додана вартість. Тому, по-моєму, рецепт абсолютно є очевидний і об'єктивний. Створювати такі точки зростання, індустріальний парк – це реальний дієвий механізм для економічного розвитку. Я, до речі, вчора поділився з колегами цією історією в парламенті і сподіваюся, що вони також почують. Друга історія, вона теж дуже показова, вона галузева. Да? Безумовно, ми хочемо і ми будемо сприяти, щоб на Черкащині були індустріальні парки. Але щоб вони там були, потрібні, щоб були правильні умови. Ми будемо сьогодні говорити про закони, про податкові стимули для індустріальних парків. Це дуже важливо. Є ще галузеві умови. Да? От, наприклад, ми вчора з моїм шановним колегою Віктором Івановичем Вовком, заступником голови комітету у закордонних справах, який сам родом з Черкащини, вам дуже пощастило мати такого українського патріота, інтелектуала, який бореться і за інтереси Черкащини, і за інтереси України в світі. Ми вчора з ним проводили, організували дуже серйозний трьохгодинний круглий стіл в парламенті, на якому були понад 5 комітетів, були представники уряду, були найбільші асоціації всіх деревообробних асоціацій України. Вчора ми обговорювали питання мораторію на експорт лісу-кругляку. Ви знаєте, що ми в парламенті вибороли на 10 років заборону, щоб з України не вивозилась необроблена деревина. Сьогодні, незважаючи на те, що цей мораторій працює тільки частково, що все ще є контрабанда, і ми будемо безумовно боротися з цією контрабандою, все одно за півроку своєї дії мораторій вже показав десятки мільйонів доларів по кожній зі складових. Це податки до бюджету зросли на 18% в доларі. Інвестиції зросли в 3,5 рази, збільшилося ввезення деревообробного обладнання в країну. Зріс експорт готової продукції, обсяги виробництва. Тобто плюси по всіх абсолютно напрямах. Сьогодні уряд ініціює таємне питання, як би відмінити мораторій на експорт лісу-кругляку. Ми абсолютно чітко і від політичних партій, і від комітетів поставили позицію, що парламент України не дасть продати державні інтереси за жоден європейський кредит. Ми збережемо цей мораторій. Чому я вам це розповідаю? Тому що це ще одна інвестиційна можливість у вашому регіоні – створювати підприємства поглибної переробки деревини, створювати підприємства, які виробляють меблі. Зрозуміло, що це не може бути однією індустрією, але от в цьому наборі, в якому ми кажемо, безумовно, ключову роль грає агропереробка, да? Бо коли в нас така багата країна на агросировину, то ми просто зобов'язані створювати індустріальні парки з аграрною спеціалізацією. Але разом з тим можемо робити деревообробку глибоку, разом з тим можемо робити фармацевтику, разом з тим можемо робити машинобудування. У нас все ще є чудова школа, в нас все ще є наука, є люди, які готові повернутися сюди, коли тут буде розвиток. Тому я хочу ще раз наголосити, що безумовно індустріальні парки – це один з пріоритетних інструментів. Ми будемо продовжувати дуже чітку галузеву політику по кожному напрямі. Як ми вибрали для металургів підвищення експортного мита на металобрухт, тепер металурги мають роботу на рік і не ляже в нас металургійна галузь. Як ми це зробили на 10 років для деревообробників, так будемо по кожній галузі української промисловості. І я закликаю вас, як представників інвесторів і галузевих асоціацій, і у вас є пропозиції, як покращити в вашій галузі умови діяльності, як прибрати суттєві бар'єри, які стримують ваш розвиток. Звертайтесь до нас, ми будемо ці питання на законодавчому рівні ініціювати, допомагати контролювати уряд щодо імплементації цих норм, тому тут будемо абсолютно працювати. І останнє, хочу сказати, що зараз в парламенті на розгляді знаходиться пакет законопроєктів щодо податкових стимулів для індустріальних парків, і ми нарешті домоглися того, що наступного тижня буде оголошений промисловий день в парламенті, вони мають бути розглянуті для розгляду в першому читанні. Вони містять певний набір інвестиційних стимулів, які дозволять Україні з'явитися на мапі світу інвестиційній, да? Щоб мати хоча б більш-менш співставні умови, які потенційно цікаві інвесторам. Ми хочемо, щоб у вас були такі умови, за яких у вас бізнес-кейс буде складатися, і буде більше прикладів отаких, як сьогодні пан Громика виступав.
що починають з імпорту, починають з торгівлі, а потім переходять на виробництво в себе в рідній країні, на більш глибокий вже рівень локалізації і так далі. От ми цього прагнемо. І ми будемо все робити для того, щоб такі умови створити, щоб ви це мали. Бо це єдиний рецепт правильного розвитку і правильної децентралізації. Децентралізація – це не перекласти на плечі місцевих бюджетів навантаження. Децентралізація – це прийняти такі закони, як про індустріальні парки, про експортно-кредитне агентство, про державно-приватне партнерство, дати ці інструменти місцевим громадам для того, щоб ви могли створювати тут робочі місця, для того, щоб було, що і губернатору, і меру показати інвесторам, не просто сказати, що ми будемо вас захищати від корупції, бо в інших країнах, розумієте, нема такої корупції. Якщо ми тільки це обіцяємо, ми не конкурентні, ми маємо давати пакет, повний захист і супровід. Це податкові стимули, це готова інфраструктура, це освіта. І тоді ми вийдемо на інший рівень. А це інший рівень, я хочу сказати оце, Малий Адумім, де 46% місцевого бюджету вони скеровують на освіту. 46%. При тому, що вони залежать від центрального бюджету лише на 25%. А починали з того, що були повністю залежними від держави. Це починається з віри. Тому успіху і все в нас з вами вдасться. Дякую.